партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 7 жовтня вперше запатентовано копіювальний папір, штрих-код, а до Оксфорду прийняли перших 100 жінок. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. На Тернопільщині 7 жовтня буде мінливо, хмарність, без опадів. Вночі на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки 0-3 градуси. Вночі температура 1-3 градуси тепла, вдень 11-13 градусів тепла. У Тернополі 7 жовтня буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки 0-4 градуси. Вночі температура 0-5 градусів тепла, вдень 10-15 градусів тепла. Передаємо вітання кафедрі соціальної роботи педагогічного університету, група СР-31. Привіт! 7 жовтня – фекли зерниці. У народі вірили, що у цей день зав'яжеш, того вже не розв'язати. Щастя буде міцним, а весілля – добрим. Тому у цей день часто грали весілля. Я ж бажаю усім гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.